Ці прилади для визначення забрудненості повітря у вересні минулого року встановили фахівці Інституту розвитку міста. Датчики встановлені на зовнішніх фасадах будинків, підключені до Wi-Fi і до електромережі. І відповідно, вони кожні 2 хвилини оновлюють дані, які фіксують і відправляють на сервери, які відповідно відображаються на платформі. Минулого тижня пиломіри зафіксували перевищення норми діоксиду азоту в повітрі. Зокрема, в Подільському районі Полтави майже 2,5 міліграми на метр кубічний. Це на 25% вище за норму. Концентрація, яку ми будемо відчувати, це 2 міліграма на метр кубічний. При дії цього газу перші прояви – це буде головокружіння, може бути сльозотечення, може бути подразнення шкірних оболонок, подразнення слизових оболонок. В дуже важких випадках це буде подразнення верхніх дихальних шляхів вплоть до набряку легенів. Ці показники у Полтаві також збирають у 4 постах Полтавської лабораторії спостережень за забрудненням повітря. Хімікиня Ніна Зарітовська говорить, показник діоксиду азоту у Полтаві 0,9 міліграми на метр кубічний. Ми не спостерігали якихось перевищень, якихось збільшень. Все знаходиться менше гранично допустимої концентрації. Провели хімічні аналізи, оприділили щільність того чи іншого розчину, тієї чи іншої шкідливої домішки. Потім методом розрахунку з урахуванням атмосферного тиску, температури, напрямку, швидкості вітру, все це розчитується концентрації. Цей показник залежить від викиди в основному автотранспорта. Ну, зараз якраз пройшли такі зміни погодних умов. Ніна Заритовська говорить, аби дані були точними, прилади, що їх фіксують, треба розміщувати у місцях, які добре обвітрюються. Цей фактор в Інституті розвитку міста не врахували, пояснює Ілля Яровий. Згідно директиви ЄС, вони мають розташовуватися на рівні 2,5 метри, але відповідно в нас були такі умови, що ми їх розташовували трошки вище для того, щоб їх... Вони були безпечні, тобто їх ніхто не забрав з собою. І як нам розповідали фахівці, то правильно їх встановлювати в тих містах, де люди найбільше проводять свого вільного часу. Тобто це або офісні будинки, або якісь мікрорайони житлові. За словами Іллі Ярового, розташування усіх пиломірів планують змінити до кінця року. Нагадаємо, 7 датчиків у Полтаві розташовані у мікрорайонах Алмазний, Поділ, Центр та Інститут зв'язку. Закупив прилади німецький фонд Фрідріха Наумана за 16 тисяч гривень. Пиломіри встановили в рамках концепції інтегрованого розвитку міста «Полтава-2030». Ігор Ізотов, Сергій Єрохов, Анатолій Кікать. Новини на Суспільному. Полтава.